На Маріупольському та Донецькому напрямках 18 грудня тривали жорстокі бої. Бойовики обстріляли Широкине та декілька сусідніх із ним населених пунктів. Найбільш напружена ситуація склалася на Світлодарській дозі. Загалом минулої доби відбулося 24 обстріли. Втрати української сторони – 5 загиблих і 6 поранених. І це тільки офіційні дані по ЗСУ. Зведену інформацію ранком 19 грудня надав речник АТО Леонід Матюхін. До Дніпра в лікарню імені Мечникова доставили 3 бійців. Двоє хворіють, їхньому життю наразі нічого не загрожує. Одному на ім'я Василь не пощастило. На його тілі нема жодного живого місця. Розтрощені грудина, живіт, перебитий шлунок. На передовій йому надали першу медичну допомогу, тепер вже рятують у тилу. Хлопцеві 21, але в його ситуації молодий вік лише на користь. Міцний і до війни здоровий організм має сили на відновлення. Лікарі визначають дуже швидку позитивну динаміку. Живого міста, і руки, і ноги. Василій, звісно, сильний хлопець. Ми скоро вже знімемо апарат, буквально через час, може, через пару часів, ти даєш хороші показатели і зможеш говорити вже. Придеться ще робити пластику печені, пластику кишечника. І дуже багато ще йому предстоїть пройти до виздоровлення.